Отож, шановні глядачі, друга частина основного інформаційного вечора області на ваших екранах. Нагадаю, гостями студії є Михайло Кривик, секретар Хмельницької міської ради, та Олександр Сидорук, Леся Герасимчук та Віталій Худецький, депутати Хмельницької міської ради. Обговорюємо вчорашню сесію. Отож, поговорили у першій частині нашої програми, панове, з вами про економічну складову розвитку міста. Ну і, власне, далі хотілося б зачепити тему молодіжного центру, котрий буде незабаром вже створений. Що це хотілося б почути, що це за молодіжний центр, для чого, для кого він буде функціонувати? В самій назві відповідь. В сюжеті ми ж бачили, як презентував цю тему наш міський голова. Справді, ініціативна молодь нашого міста хотіла мати своє приміщення, в якому буде така установа, як молодіжний центр. І, звичайно, після дуже довгих дебатів, от ми говорили про те, що на пленарному засіданні сесії всі рішення чітко приймалися. Але якраз на комісіях було дуже довге, тривале обговорення цього питання, тому що профільна комісія відстоювала те, що в центральній частині міста комерційно привабливе приміщення віддавати тільки в оренду, тільки за гроші. А тут ініціатива віддати молоді досить велике за площею приміщення для того, щоб молодь могла самоорганізовуватися. Буде проведений конкурс, буде прийнятий керівник, молодь зможе там влаштовувати своє дозвілля, самоорганізовуватися, мати своє приміщення. Ось така ідея, і ось яке буде втілення, ми всі будемо це відстежувати, всі побачимо. Я, власне, зараз пропоную переглянути сюжет. От бачення наших журналістів, так, яким буде цей у майбутньому створений молодіжний центр. Майже півтора роки активної роботи, і ось результат. Хмельницькі міські обранці проголосували за положення про молодіжний центр. Він розміщуватиметься на першому поверсі п'ятиповерхівки на Кам'янецькій, 63. Працюватиме там 11 співробітників. Визначено всю документацію, пов'язану з діяльністю молодіжного центру. Залишилось тільки провести конкурс серед самої молоді, обрати керівника, сформувати штат. І сподіваємось, що це буде, скажімо, таке хороше місце для активної молоді. Особливо втішений цією новиною Владислав Гребенюк, голова громадської організації «Молодь за краще майбутнє». Саме він був найактивнішим ініціатором створення цього центру. Ми плануємо зараз роботу над проектно-кошторисною документацією для того, щоб вже в серпні на сесії по перерозподілу бюджету ми мали можливість закласти певну суму для того, щоб дійсно цей центр за осінь мав змогу отримати якісний ремонт і вже взимку на кінець 18-го, початок 19-го року зробити гучне відкриття. Скільки грошей треба на ремонт, ще не рахували. Та немало. Метраж центру чималий – 240 квадратів. Однак вже знають, що всередині має бути кілька зон. Так, кажуть, молодь зможе розвиватися і втілювати свої ідеї у життя. Молодіжний центр, в першу чергу, це інструмент для молоді. Можливість для проведення власних заходів, ресурсний центр. В ньому будуть проводитися майстер-класи, тренінги, навіть форуми, презентації інших різних міських та всеукраїнських ініціатив. Тому впевнений, що він не буде пустувати. Так, ну от, власне, панове, а от за чий кошт буде відбуватися ремонт? Це бюджети. Це ще одне зауважне. Ну, якщо ми віддаємо тисячі квадратів від бібліотеки, і молодь туди не ходить, тому що кожна є зараз доступ, повна доступ до інтернету та більш нового джерела інформації, яке надає, а не в тих літературі, яка вже більш вона устаріла, яка не використовується навіть на писанні рефератів. Тут безпосередньо є молодь, яка може скомпонуватися за цілями, за своїми поглядами, і обговорення, жваве обговорення, можуть виникнути такі ідеї, які навіть поможуть нашим депутатам приймати певні рішення та існувати нашого міста. І хочеться ще одне, там були такі думки, що там буде якесь пияство. Це місце знаходиться біля нашого центрального відділення міліції. Безпосередньо такого, я думаю, там допустимо неможливо. Це реально де-факто. І це приміщення, хочеться зауважити, два рази було на аукціоні, не було зацікавлених осіб, які хотіли брати під ресторан. В зв'язку з тим, що це житловий будинок, ресторан би там функціонував до 11 години, і нема де машину припаркувати, нема де заїхати, далека відстань від зупинок, віддавати його на якесь інше джерело, це було безглуздо. Після зважу
уповноваженого рішення, наприклад, те голосував це питання, зваживши, чи могло воно приносити прибуток місту, чи воно би було корисне для молоді. І в мене зважене рішення було прийнято. Я себе як депутата говорю, що молоді це буде краще віддано і буде коефіцієнт корисної дії від цього набагато блага для міста більше. У мене взагалі сумніву не виникало, тому що все ж таки молодь – це та рушійна сила, і це дійсно наше майбутнє. Тому що ми знаємо, як багато молодих людей від'їжджає з міста Хмельницького, багато, на жаль, талановитих людей. І тому, можливо, цей такий, я б назвала його, молодіжний хаб стане такою осередком, де будуть саме триматися купи саме молода, творча, ініціативна молодь, яка буде теж як певною рушійною силою в нашому місті. І ми будемо співпрацювати з міською владою. А щодо коштів, так, звісно, буде підтримка міської влади. Там, я чула, передбачено 11 штатних одиниць. Не означає, що всі 11 чоловік будуть, запрацюють уже там завтра чи за місяць. Тобто, відповідно, буде конкурсна основа. Я думаю, що будуть працювати на початку ті найбільш достойні, які будуть відповідати вимогам конкурсу. І вони, мабуть, дадуть поштовх для подальшого розвитку. Пані Лесі, от ви сказали про співпрацю з міською владою, так? От якою саме вона має бути, на вашу думку? Це мають бути якісь згенеровані молодими людьми проекти, для, можливо, от на для мене, міста? Як для керівника агенції розвитку, найважливіше – це саме є той ініціативність і активність молодих людей. Тому що часто вони мають чудові ідеї, не знають можливості, як їх реалізувати. Ми ж, з іншого боку, маємо можливість і знаємо, як написати грантову заявку, як допомогти їм реалізувати цю чудову ідею. Тому що дуже часто ідея – це 90% успіхів. І взагалі саме ці люди, це будуть молоді люди, вони є тими рушіями змін у нашому місті. Я хочу додати, що в нас є управління молоді та спорту. І за рахунок того, що це управління великою мірою останнім часом займається більше молодіжним дозвіллям, спортивна складова, масовий спорт страждає. І я вважаю, що створення молодіжного центру забере частину тієї роботи, яка раніше була покладена у управління молоді та спорту. І тоді управління це може більше сконцентруватися саме на спортивній складові. А молодь навпаки вважає, що управління займається виключно спортивними питаннями і мало приділяє часу молоді. Тому я думаю, саме тому і виникло таке питання. Ще одне хочеться зауваження зробити, що світові економічні гранди, зараз що освоюються в території України, це освоюється воно безпосередньо кул-центрами або особами професіональними, які заробляють ці гроші, і на розвиток це воно ніяк не впливає нашої держави і міста в цілому. А тут безпосередньо це як той буде гараж Apple, в який може прийти молодь і створити певну ідею, яка буде мати право на життя, а спонсорувати цю ідею трошки допоможе місто. І трошки, я думаю, що залучиться світові гранди, необхідно буде їх усвідомити, дослідити, проаналізувати і запустити в дію. Ну, Віталій, світові гранти світовими грантами, але і в місті Хмельницькому є не один десяток громадських організацій, які досить таки тісно співпрацюють з підприємцями і підприємствами, зокрема, наприклад, з нашим. І вже не один рік посильну матеріальну допомогу багато хто надає цим громадським організаціям. Тому вони не будуть якби кинуті на призволяще, що от вам приміщення, займайтесь. Це якби дійсно, я думаю, що кожен із батьків, хто має дітей, які нас зараз дивляться, не скаже, що це погана ця ініціатива, тому що це дітей ми забираємо з вулиці, і це майбутній люди, які будуть будувати нашу державу. Тому це однозначно хороша ініціатива. А от вистачає охочих молодих людей, котрі готові будуть прийти так у цей молодіжний центр і, власне, там вже працювати, розробляти якісь? Я думаю, що необхідно буде це проаналізувати через рік роботи. Да. Якщо ми зайдемо в цей молодіжному центрі, буде енна кількість осіб, обійти всі бібліотеки, і якщо дійсно там буде бібліотеки більше людей, ніж тут, то необхідно буде нам задуматися. Я тоді можу сказати вагомо, що я буду. Я був, але на захист наших хмельницьких бібліотек, бібліохаб, наші бібліотеки Хмельницької, до речі, доволі сучасні по тих заходах, які вони проводять. Дуже приємно. Але я думаю, що показником роботи саме цього центру буде не кількість людей, тому що ви як депутат розумієте, що таке кількість людей, да? А саме показником мусить бути ті ідеї і реалізація тих ідей нами. От якщо рік, якщо можливо це маленький час, можливо там ми дамо їм певний час, якщо
хоча б 2, 3, 5 ідей буде реалізовано, все, ми своє завдання виконали на 100%, вважаю. І не забуваємо, що молодь – це не 15-16 років, не діти з вулиць. Так, це… А молодь – все ж таки… Я теж хотів про це сказати, що молодь – поняття дуже таке широке. І хочу сказати стосовно того, чи багато в нас ініціативної молоді. Громадські ініціативи – це наш проєкт, коли можна було виграти наш внутрішній грант. Отримавши фінансування з міського бюджету, показав, що дуже багато, ініціативної молоді, які приходять вже своїми ідеями, претендуючи на втілення в життя. Тому цих людей, молодих, активних, дуже багато. Їх не потрібно тягти сили, так? Вони самі прийдуть. Студентська молодь, я думаю, що вона зобов'язана долучитися до обговорення цих проєктів і аналізу всіх грантів. Ну, я все одно думаю, в мене складається думка, що світові гранти необхідно досліджувати і вводити їх в місті Хмельницькому і грошові кошти залучати безпосередньо саме в місто, тому що вони, як правило, за собою тягнуть якісь інвестиції. Ті чи інші маленькі або вагомі, які можуть спонсорувати той чи інший проєкт. Скажіть, будь ласка, чи є, можливо, у вас інформація, чи діють подібні центри у інших містах України? Чи, можливо, от Хмельницький, у Хмельницькому таке вперше? Немає такої інформації. Пожив колег. Є подібні центри, по-різному називаються, там десь називається хаб, десь називається так само центр. Але є, просто хочеться вірити, що наш Хмельницький центр стане якимось особливим. І, прикладом та, для інших. І з нашої ідеї зможуть з нас приклад брати інші міста. Чому б ні? Значить, молодіжний центр розташовуватиметься у приміщенні, котре належить місту. Так, це є комунальне майно. Так. Власне, сьогодні виселили представників так званої територіальної громади, котра займала це комунальне майно. Я би хотіла, аби зараз ми показали наш сюжет. Оксана Чушкіна сьогодні там була, і, власне, потім вже поговоримо про те, яка ж ситуація взагалі з майном громади. Будь ласка. Місто належить громадянам, а не вам. Ось так під гучні лозунги так званих громадських активістів державні виконавці всьому намагались виконати рішення суду. У 2014-му та 2015-му Господарський суд України постановив виселити із приміщення на Купріна 61 ТОВ «Сухід» в особі керівника псевдотериторіальної громади Хмельницького Григорія Дерев'янчука. На сьогоднішній день накази Господарського суду, які були зачитані, перебувають на примусове виконання. Будь-яких ухвал на адресу виконавчої служби про те, чи виконають накази визнані тими, що не підлягають виконанню, чи підлягають зупиненню, не надходило. Добровільно віддати приміщення комунальникам пан Дерев'янчук категорично відмовився, переконував, воно його власність. Правда, документи на підтвердження своїх слів демонструвати не забажав. Скажіть мені, будь ласка, кому належить ця приміщення? Це мені. А я не зобов'язаний. Будь-які документи виходять з власності. Я є власник, я не зобов'язаний. Представники влади міста кажуть, усе тому, що необхідної документації у пана Дерев'янчука на руках немає. Переконують, раніше приміщення на Купріна 61 він дійсно брав у оренду. Утім, це було в далекому 2011-му. В 2011 році були укладені договори оренди. Офіційно, законно Дерев'янчук взяв це приміщення в оренду, потім перестав платити орендну плату. Відповідно, йому оренду не продовжили по одному приміщенню, по іншому приміщенню. Є рішення суду про розірвання договору оренди. Тепер вже більше 4 років він незаконно використовує приміщення комунальної власності. Представники влади міста додають, за цей час пан Дерев'янчук заборгував кругленьку суму. Переконують, після того, як повернуть приміщення, знову підуть до суду, аби повернути втрачене в міський бюджет. Оренди він не платить. На даний момент борг разом з пенею складає 706 тисяч гривень. Будемо подавати на стягнення, а далі вже залежиться від суду. Повернути приміщення комунальникам цього дня таки вдалося. Не без допомоги поліції останні разом із виконавцями рішення суду зрештою виконали. От, власне, такий сюжет, такі дії були пана Дерев'янчука, але все ж таки, давайте ми його залишимо трошки поза нашою розмовою. Хотілося б почути від вас, як безпосередньо від представників міської влади, від міських обранців. От взагалі, яка ситуація нині в місті з комунальним майном? І чи робило місто, можливо, ревізію майна? Чи ще діють якісь такі подібні територіальні громади, котрі займаються самозахопленням?
Ну, стосовно цієї тергромади, то ви знаєте, що був прецедент спочатку з першою аптекою, потім це приміщення, яке фактично не хотіли покидати колишні, так би мовити, орендарі, внаслідок чого накопичувався борг. І після рішення судів, які пробували виконати вже неодноразово, тільки сьогодні успішно його виконали, ну, сюжет дуже інформативний, там, по-моєму, все розказали. Зрозуміло. Все ж таки акцент хочеться зробити на тому, що власна власність є спільна громадян міста та всієї громади, а не окремого громадянина, ну, як в даному випадку. Ну, він тобто, там просто, він каже, що воно його. Так, от воно його, але насправді належить громаді міста, тобто кожному хмельничану, нашому містянам. А от на яких умовах сьогодні здається комунальне майно? Ну, на умовах оренди або безкоштовного користування. На умовах конкурсу. Тобто, якщо є перелік вільного майна, видається в інформативному бюлетені, можна це знати на Хмельницькій 2, можна в газеті «Проскурів» прочитати, проходить конкурс, є заявки на отримання того чи іншого майна в оренду або на безкоштовну передачу. І є, коли йде більше чи дві чи три заявки, безпосередньо в зеленій залі міської ради відбувається конкурс, то надав більшу суму коштів по тому чи іншому цільовому спрямуванню, він стає переможцем і заключається договір оренди на 2 роки і 11 місяців. Або за рішенням сесії може бути пролонгуватися. Тобто я хочу звернутися до мешканців міста Хмельницького. Не читайте тільки «Домрія», не читайте газету ту чи іншу періодичних видань. Звертайтеся в управління комунального майна, дивіться на приміщення, беріть їх в оренду, використовуйте їх в своїх цілях. Місто Хмельницьке буде надавати стабільність по відношенню від приватних осіб чи інших сфер впливу, ми будемо гарантувати вам не виселення тимчасове чи і стабільність, що це приміщення, поки якщо не буде якоїсь реконструкції, і що ви будете використовувати згідно цільового призначення. За умови сплати. За умов сплати, впевнені сплати, ви будете використовувати, це буде ваш прибитий бізнес на певну період часу. Зверніться, наприклад, дитячий світ, люди там стоять вже понад 10 років. Хтось там сформував, хтось вже за той бізнес хати построїв, хтось машини купив, а є підприємці, які пасивний дохід отримали, теж було таке, що по 7 разів здавали то чи інше приміщення в суборенду. Понабирали 6 чи 7 приміщень, і місто не отримувало кошти. І люди, які дійсно би хотіли займатися тою чи іншою сферою діяльності, не могли зайти в то приміщення, тому що там вже було зайнято або умови суборенди. Я думаю, що місто Хмельницький та діюча влада навела толк, що суборенд зараз нема і є прямі договори з нашим управлінням комунального майна. Я б ще хотіла додати, що не лише в оренду ми надаємо майно, ми ще надаємо майно у безоплатне користування, але відповідно певним громадським організаціям, об'єднанням, спілкам, наприклад, ветеранів чи учасникам АТО, чи благодійним фондам, тобто саме тим організаціям, які займаються, мають активну позицію, проявили себе в громадській діяльності міста, тобто можна по їхнім результатам подивитися і чи власне чи варто їм надавати це приміщення, та чи інше. Гаразд, повертаючись до теми сесії Хмельницької міської ради, також обговорювалося і питання індустріального парку. Вже не вперше воно підіймається, тому, будь ласка, хотілося б почути від вас вашу думку. Так, на попередній сесії ми виділили ділянку землі під індустріальний парк розміром 52 гектари на Вінницькому шосе. І на цій сесії знайшли можливість ще додати майже 39 гектарів, разом 91, майже 91 гектар. Це земельна ділянка, на якій в майбутньому планується індустріальний парк. Що там буде? Звичайне виробництво. Наше місто в майбутньому має бути багатогалузевим містом, не тільки містом торгівлі малого та середнього підприємництва. Там має бути виробництво насамперед. Але для того, щоб там справді завирувало виробництво, треба дуже багато умов. Насамперед потрібно, щоб був прийнятий спеціальний закон, який би регламентував роботу індустріальних парків. По-друге, там дуже багато підготовчої роботи. Там потрібно притягнути, прокласти туди мережі, дороги. Тобто дуже багато підготовчої роботи, яку міська рада бере на себе для того, щоб в перспективі там справді завирувало життя.
Тут дуже важливо, Михайло Майович сказав, що дійсно в перспективі, бо ми розуміємо, що в нас є зараз такі пустуючі ділянки в тих самих промислових зонах і в Гречанах, і на Раковому мікрорайоні, тобто є інші ділянки. Ми зацікавлені в тому, щоб інвестор в першу чергу і туди зайшов. Але розглядаючи якийсь план, стратегію міста до 2025 року, ми розуміємо, що рано чи пізно постане це питання і до нас буде зацікавлений зайти і великий інвестор, більш світовий інвестор, міжнародного рівня, тобто все європейські якісь компанії. Тому ми розуміємо, що про це вже потрібно думати саме зараз. Тому що місто активно розростається, розбудовується, і, можливо, за якихось там 10 років ця земля все ж таки треба її відвести під промислову зону. І ми сподіваємося, що буде прийнято певне законодавство, яке буде надавати преференції. Тоді це все пришвидшить процес заходу до нас іноземного інвестора. Тобто це оподаткування преференції, в'їзне мито, багато інших, земельний податок. Але чекаємо на законодавство. Коли воно буде прийнято, ми маємо бути до цього готові. Так. Будь ласка, пане Володимире. Це дійсно, як сказали мої колеги, такий перспективний план, але ми просто не можемо інакше мислити, тому що всі ми рівняємось на Європу. І якщо, наприклад, взяти за приклад маленьку Словаччину, де населення там трохи більше 5 мільйонів громадян, і яке коли ще було набагато бідніше України, ця країна була бідніша, і взагалі її географічні розміри малі, і населення, про що я сказав, дуже мале, то зараз її валовий внутрішній продукт вже наздоганяє Німеччину. За рахунок чого це відбулося? За рахунок інвестицій, за рахунок того, що вони до себе в країну затягнули 5 чи 6 автомобільних заводів. Там побудували виробництва різні автомобільні бренди, і за рахунок цього ця маленька країна, яка теж колись ще 20 років назад подумала про ці території, не повідводила ці території, от вона зараз розвивається і має досить таки високий дохід. Так. Я не відношусь до категорії мрійників, я реаліст, і мені дуже прискорбно за наші попередні рішення нашої Верховної Ради, безпосередньо, коли була прихватизація великих підприємств і заводів, і великі промислові центри, починаючи міста Хмельницького, від Строймашини, Новатора, Неви, Термопласта, передані були в приватні руки, розкрадені, роздержавлені, і всі потужності, які були затягнуті, і железнодорожні вітки, всі можливості, умови для існування того чи іншого підприємства були знищені, розграбовані і продані. Я не вірю, що за років 20 цей парк запрацює, тому що нема складової железнодорожної вітки, аеропорт наш не працює, мала відстань до річки, що не може бути запуск, ми не станемо Дніпропетровським і Харковом, де є велика промислова зона, і все зв'язано почти з хімією. Там відступ 700 метрів. Погана геологія, геодезія, тому що там торфо, грунти і великі, і ще одна, там дуже дорогі фундаменти будуть. Я як геолог і досвідчена особа, який закінчив інститут за цей фах, можу сказати відповідність, там фундаменти стануть золотими. Чому так? Тому що безпосередньо торфи і цваї, щоб їх забити понад 6-12 метрів. Воно виробництво унеможливить. І з великою технікою туди не можна загнати. Поки на аеропорт не запуститься, до нас не можна буде навіть приїхати кінцевому споживачу, подати. Ніхто з Києва не буде їхати, дивитися, чи є в Хмельницькому ця чи інша промисловість, чому на то вкладати кошти. А без железнодорожної вітки нема можливості завести того чи іншого обладнання, великої габаритної техніки і удешевити стадію будівництва. Тобто, я думаю, це ідея майбутнього. І затягнути туди железнодорожну ту ж саму лінію. Ми зруйнували на Строймашині железнодорожну вітку, яка і функціонувала. Всі виробництва, навіть мікрорайон Гречани в 90-х роках, 1900-х роках почав розвивати саме тому, що там була узлова станція мікрорайону Гречани. І вона могла розтягнути по своїй території то чи інше виробництво. ЖБК, промзаводи, всі інші виробництва були зв'язані з железнодорожною віткою. І також беремо Раково. Всі наші промислові зони були зв'язані і у культурні, і саме точечно вибрані біля железнодорожної вітки. Нема железнодорожної вітки, нема виробництва. Це ми можемо шити там маленьку, легку промисловість затягнути, що може фурами підвести. Але ніколи в житті не буде великих, габаритних, об'ємних проєктів. Дякую. На жаль, закінчується у нас ефірний час, панове, на жаль. Шановні глядачі, нагадаю, гостями основного інформаційного вечора області були Михайло Кривок, секретар Хмельницької міської ради, Олександр Сидорук, Віталій Худецький та Леся Герасимчук, депутати нашої міської ради. На цьому все. Побачимося наступного тижня. На все добре, до побачення.